Замість живих квітів штучні. У Дніпрі школярі роздавали паперові первоцвіти. Їх власноруч зробили вихованці станції юних натуралістів. Загалом понад 400 квітів. З яскравими кошиками діти вийшли на вулиці міста, дарували їх жінкам та закликали не купувати в торгівців живі червонокнижні рослини. Акцію організовують вже вдруге. А як вона прийшла цьогоріч, бачила Юлія Демченко. Не живі, а паперові. Учні дніпровських шкіл з кошиками повними штучних квітів вийшли на вулиці міста. Дарували їх мешканцям та закликали не купувати червонокнижні рослини у торгівців. Зараз проходить акція «Збережи первоцвіти» і закликаємо вас, щоб ви не купували справжніх. Вони зараз на грані вимирання. І даримо вам квітку. Одні городяни пробігали повз яскраві кошики школярів, інші підтримували ініціативу та зі свого боку також закликали берегти рідкісні рослини. У нас сьогодні акція «Збережи первоцвіт». Перші не треба рвати, не треба. І сама не продаю, а вирощую і любуюся своїми квітами. Від школярів паперові квіти дісталися і Наталії Підгурській. Каже, ніколи червонокнижних первоцвітів у подарунок не отримувала. Та й купувати їх не доводилося. Тюльпани – інша річ. Всі чомусь тюльпанчики, от первоцвіти – ні. Учениця 10 класу Аліна, каже, відвідує шкільний екологічний гурток. Там навчають правильно саджати дерева, берегти рослини. Отже, коли дізналася про акцію, яку організували вихованці станції юних натуралістів, залюбки долучилася. Я приїхала для того, щоб їх роздати, порадувати людей. Понад 400 паперових квітів помістилися у двох плетених кошиках. Створювали їх діти з різних шкіл Дніпра. Одні робили первоцвіти в гуртку на станції юних натуралістів, інші – під час онлайн-занять. Наймолодші квіти створювали. Дорослі роздавали. Я хочу, щоб діти знали, що вони були екологічно свідомими, щоб вони не рвали квіти, які є у природі. Навіщо це рвати? Можна полюбуватися, але не знешкоджувати квіти. Організатори планують зробити подібну акцію і наступного року. Усе заради того, щоб діти були дбайливими до природи та пам'ятали, її ресурси не безмежні. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».